Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Шурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хочу, щоб ми зосередили свою увагу на 28 главі першої книги Самуїла, в якій мова йде про такого розчарованого, переляканого Саула, який перед загрозою навали філістимлян, які пішли війною на Ізраїль, є настільки переляканий, пригнічений, що він не знає, що має робити. Давида поруч немає, оскільки він неодноразово бажав його вбити, і Давид мусив втікати до тих же філістимлян. Самуїл, як ми читаємо на початку цієї глави, вже помер. І таким чином переляканий, спустошений Саул шукає якоїсь допомоги і звертається до ворожки, до чарівниці, щоб та викликала дух Самуїла. І, очевидно, ми, читаючи цей текст, бачимо, що з'являється Самуїл, і тут постає безліч питань. Перед тим, як на них відповісти, як нам ставитися взагалі до цієї події, до того, що ця ворожка викликала Самуїла, так, якою силою вона це робила, чи було на це Боже благословення і так далі. Я би хотів, щоб ми, власне, кілька віршів для такого кращого розуміння цієї глави прочитали, а вас заохочую собі приватно цю цілу 28 главу вдома ще раз уважно перечитати, щоб, власне, в тому контексті краще розуміти і стан самого Саула, і краще зрозуміти подію, яка мала місце. З 7 по 8 вірш 28 глави першої книги Самуїла ми читаємо наступне. «Тоді Саул звелів своїм слугам: знайдіть мені жінку-чарівницю, піду до неї та спитаю. Його слуги йому відповіли: є така жінка-чарівниця в Ендорі. Скинув Саул свою одежу, надяг на себе другу і пішов з двома супровідниками. І коли вони вночі прийшли до жінки, він сказав: поворожи мені, будь ласка, привидом і виклич мені того, кого я назву тобі. Спитав її, то вже 14 вірш по 16, коли вона його викликала, спитав її, який він з виду. Та відповіла: виходить старий чоловік, загорнутий у довгу одежу. І зрозумів Саул, що то був Самуїл. Припав обличчям до землі і поклонився. І Самуїл промовив до Саула: чого мене тривожиш? Навіщо викликав мене? Саул відповів: дуже мені скрутно, філістимляни воюють на мене, а Бог відступився від мене і не відповідає мені більше ні через пророків, ні в снах. От я й викликав тебе, щоб ти мене навчив, що мені чинити. Самуїл сказав: чого ж мене питаєш, якщо Господь відступив від тебе і став проти тебе? Зустріч, про яку описує 28 глава книги Самуїла, породжує безліч, очевидно, проблем, питань, бо тут ми бачимо, по суті, такий наявний спіритизм, ворожба. І ми знаємо, що Біблія дуже гостро засуджує і некромантію, і віщування, і ворожбу, і спіритизм. І взагалі ми маємо цілу низку біблійних текстів, які дуже гостро засуджують подібні практики. Бо все це в загальному такому підсумку є ідолопоклонством. Це редукція ад абсурдум, коли людина звертається до якогось створіння, надаючи йому почесть, які належать тільки одному Богові. А ми знаємо, що основний закон духовного життя полягає в тому, що ми уподібнюємося до того, кому ми поклоняємося. Як ми поклоняємося великому живому Богові, то, очевидно, ми ростемо. На Сході це називається обожествлення, тобто цей теозис. Але коли ми поклоняємося творінню, як каже святий Павло, радше, ніж творцеві, отоді в цій суєті ми просто редукуємо себе, ми применшуємо себе, ми просто нищимо себе. Іншими словами, це дорога в нікуди, це своєрідне
можна сказати, прокляття. Тобто це є щось, де ми, скажімо, таке, можна сказати, навіть явище, в якому ми підрізаємо свої духовні вени. Тому і Мойсей, і інші особи, вони дуже гостро критикували ідолопоклонство, рожіння, все те, що пов'язано, по суті, з поклонінням ідолам, бісам. Наприклад, в книзі Второзаконня, 18 главі, з 9 по 12 вірш, тут є згадані перелік 9 огидних практик, несумісних з откровенням Бога через його пророків, серед котрих, власне, згадується отакий, знаєте, спіритичні сеанси, отаке ворожіння. Далі в книзі Левіт, в 19 главі, 26 вірші, тоді в 31 вірші, і відтак в наступній 20 главі, в 6 і 27 вірші, 20 глави, так само є сувора заборона ворожби, чаклування, відмування, заборона будь-яких порад зі знахарями, звертання до закланчів мертвих і так далі. Біблія часто говорить, що ті, що практикують такі речі, вони просто нищать вічне в людини, і тому вони заслуговують на страшне покарання. Громада, очевидно, Божого народу ніколи не мала права з тим змиритися, бо це є шлях, знаєте, від Бога, це є шлях смерті. І, очевидно, всі ті заняття Біблія завжди вважала мерзенними, і вони були прямою антитезою стосовно Божого откровення, бо показували адептам тих страшних практик, що нібито хтось поза Богом може бути нашим більшим добродієм. І тому, очевидно, цей фрагмент в першій книзі Самуїла, 28 главі, зачіпає, власне, всі ці питання. Багато людей питають себе, чи справді ця чарівниця з Ендору мала від диявола надприродну силу, яка дала їй змогу вивести Самуїла з мертвих. Або ж поява Самуїла була не буквально, а просто результатом якогось психологічного, знаєте, маніпулювання чи враження. Дехто каже, а може Самуїл удавав, Самуїла удавав якийсь біс чи навіть сам диявол. Може, хтось зіграв із Саулом злий жарт. Тут був, знаєте, якийсь свого роду такий, можна сказати, трюк. Яке з цих припущень правильне і може співвідноситися з біблійним откровенням? Очевидно, що більшість екзегетів сходяться на думці про те, що перед Саулом справді міг з'явитися Самуїл, і що це, очевидно, відбулося з Божого дозволу. Тобто це зробив Бог. Головний доказ на користь цього, наприклад, в першій книзі Хронік, в 10 главі, 14 по 14 вірш, там читаємо. Так помер Саул за свою невірність, якою провинився перед Господом, за те, що не пильнував Господнього слова, за те, що питав у чарівниці поради, та за те, що не питав її у Господа. Септуагінта до цих слів, тобто грецький переклад цього письма, до цих слів додає ще таке. Саул спитав в неї поради, а вона мала знайомого духа, щоб розпитати, і Самуїл мусив відповісти йому. Ба більше, ця чарівниця, вочевидь, не очікувала, що її оця некромантія так спрацює. Бо коли вона побачила Самуїла, то ми читаємо в тексті Святого Письма, скрикнула на весь голос, показуючи Саулові, що стало щось нове і незвичайне, чого вона сама навіть не сподівалася. Крім того, про появу перед Саулом справжнього Самуїла свідчить і той факт, що Саул із появою Самуїла припав обличчям до землі і поклонився. Очевидно, тут також є описана досить переконливо і правдоподібно зовнішність Самуїла, бо ми чуємо, що це був старий чоловік, загорнутий у довгу одежу. До речі, це була та сама одежа, полу якої відірвав Саул, після чого Самуїл сказав йому, що Господь відірвав від нього царювання над Ізраїлем. Про що ми читаємо в 15 главі цієї першої книги Самуїла з 27 по 28 вірш. І, очевидно, тут постає питання. Чи сказане Самуїлом у 28 главі у 15 вірші є доказом того, що чарівниця справді повернула Самуїла з мертвих? Слова, сказані цією тінню чи примарою, звучать так, що вони цілком могли б походити від Самуїла та Бога. Отже, цілком можливо, що Саулові справді явився Самуїл.
Що ж до питання, чи явився він фізично, як тілесна істота, ми доходимо висновку, що таке припущення не випливає з тексту і, очевидно, не узгоджується з християнським богослов'ям. Разом з тим, у нас небагато підстав для сумніву, що це був дух самого Самуїла. Адже ця чарівниця в край здивованому стані виголосила, що бачить, як із землі виходить Бог. Ну, в грецькому тексті тут є Елогім. І найімовірніше, це Елогім в 13 вірші 28 глави позначує духа померлої особи. Відповідно, тут йдеться не про те, що він з'явився фізично, але, власне, тут був викликаний дух Самуїла. І, очевидно, тут треба розуміти, що тут не йдеться просто про виключно якесь психологічне враження. Отже, наш загальний висновок полягає в тому, що Бог дав духу, дозволив духові Самуїла явитися, щоб ще раз застерегти Саула про хибність його шляхів і про те, що він робить, є абсолютно противне Божій волі. Бог, очевидно, все це скерував і дозволив цьому статися. І це є найважливіше, що ми можемо зробити. Але читаючи цей текст, ми мусимо розуміти, що загальний тон цієї розповіді вказує, що так само, як і в П'ятикнижжі, так само і тут, Слово Боже дуже гостро засуджує практику спіритизму, ворожіння, чаклунства, спілкування з мертвими, які є огидними і, по суті, сатанинськими за своєю суттю. Другий важливий висновок – це є той, що, незважаючи на це, Бог дозволив духу пророка Самуїла з'явитися перед Саулом через цю чарівницю в Ендорі, щоб ще раз застерегти царя Саула про його невірність Богові. Більшість коментаторів відтак вважають, що це був справжній дух Самуїла, а не обман чи якась ілюзія, очевидно, опираючись на деталі самого опису, який присутній в цій главі. Цей епізод також демонструє остаточну втрату Саулом благодаті Бога через його непослух, і, очевидно, він став ще одним підтвердженням того, чому Бог передав владу від Саула Давидові. Біблія через цей і подібні тексти застерігає від практик ворожіння і всього, що з ним пов'язано, оскільки деякі з них можуть бути пов'язані з дияволом, хоча остаточні причини явлення Самуїла залишаються незрозумілими. Чому я кажу, що деякі? Бо часто окремі так звані чарівниці чи маги, це просто також є шарлатани. Очевидно, що вони мають нечисте сумління, очевидно, що там більше біси керують тою людиною, але не завжди вони мають аж таку величезну якусь силу, бо насправді просто видурюють гроші і просто є просто брудний зиск. Це також треба мати на увазі. Цей епізод показує характер Саула, врешті-решт, як царя, як у всіх інших народів, а не такого царя, як Господь хотів, щоб Ізраїль його мав, для того, щоб він пильнував вірність народу союзові з Богом. І, очевидно, це показує, чому такий цар був відкинутий. Коротко кажучи, дорогі сестри і брати, це був цей надзвичайний випадок втручання Бога через такі навіть заборонені практики, щоб засудити Саула і висвітлити майбутнє царство Давида як Божий вибір, Божий план для його народу. Бо, властиво, це така подвійна душа Саула, який сам заборонив, як ми будемо прочитати уважно цю 28 главу, і побачите, що він сам заборонив подібні практики, а потім вдавався до них. І це чи не єдиний раз, що він щось почав шукати у Бога поради, а дуже часто він, власне, реалізував те, що підсвічувало, так скажу, його его, його особистий маєстат і так далі. Всі ці практики показують, що якщо ми не ходимо простими дорогами, то наше життя заплутується, і ми просто, знаєте, в тому зашморгу своїй гордині, своїй впертості можемо попасти в тенета диявола. А коли ми ходимо Божими дорогами, каже перший псалом, ми йому те дерево, яке посаджене над потоками водними. І тоді, які би не були,
Навіть Ісус каже в Нагірній проповіді, бурі і катаклізми, коли ми будуємо своє життя на Божому Слові, на Божих заповідях, на Божому откровенні, тоді ми будуємо дім свого духовного життя на камені. Тоді ми не дозволяємо себе захитати всім тим нечестивим, бунтівним силам поза Богом, які заздрості через оту величезну Божу любов до нас хочуть нас знищити. Про це треба пам'ятати, тому що апостол Петро каже, що диявол як лев рикаючий ходить навколо нас, щоб нас пожерти. І оскільки ми, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, є Божими дітьми, очевидно, ми автоматично стаємо ворогами диявола, який інколи хоче нас через тих, хто піддаються його волі, також атакувати. Тому будьмо пильні, чуваємо, як про це часто закликає сам Ісус і його апостоли, щоб завжди у всяких наших найскладніших моментах, найболючіших досвідах виключно вдаватися в Божу опіку. Бо надія на нього, як каже святий Павло в посланні до римлян в 5 главі, ніколи не засоромить. Він є пантократор, він є альфа і омега, він є перший і останній, він є початок і кінець, він є той, якому ми живемо і рухаємося. І йому належить всяка слава, честь і поклоніння. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння через заглиблення в Боже Слово. Хай Господь благословить всіх наших дважних захисників, які дають нам можливість заглиблюватися в Боже Слово. Хай вам щастить! Христос Воскрес!